прагнучи продати якомога більше, кожен продавець на ринку запевняє, що саме його овочі та фрукти найбезпечніші і найдешевші. На підтвердження якості покажуть експертні висновки державної лабораторії ветсанекспертизи. На підтвердження дешевизни називають ціни. Молода цибуля біла, салат на 10, молода цибуля така 7, морква молода 16, редиска 4, бо як червоний 4, кабачки 4, бараболя 7. Як давно такі ціни? Сьогодні ціни впали. Впали ціни – це голосно сказано, бо насправді вони коливаються день від дня. До прикладу, капуста, яка сьогодні по 4 гривні за кілограм, позавчора була по 3,50. Хоч загалом на ринку її можна знайти і по 5 гривень, і навіть дорожче. Так само і ранні ягоди. Все залежить від вигляду, від якості. Клубніка, полуниця, коли б це від 17 до 25 гривень. Черешня також від 20 до 30. Все це подешевшає, кажуть продавці, як тільки ранні овочі і фрукти перестануть бути ранніми та завозними і перейдуть у розряд сезонних, вирощених на Тернопіллі. Полуниця ж стане дешевшою вже тоді, коли на ринку з'явиться ягода з Кременеччини, кажуть продавці. Якщо почнеться почай, то на полуницю ціна впаде, бо зараз її переважно везуть з Закарпаття, з Херсону. Дорога трошки гроші з'їдає, а так почаю ближче. А коли почаю може початись? Якщо була б нормальна погода, десь за тиждень-півтора би вже мало перші ягоди з'явитися.